І шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у ці порі обрав саме Поділля Центр на часі. В прямому ефірі тема. І нині говоримо про те, які програми знайшли фінансування в оновленому обласному кошторисі, який ефект від депутатських запитів та що можуть спільно зробити депутати народні та депутати обласного рівня. Про це все сьогодні говоримо із нашими гостями. Та спершу пролог. Із перерозподіленого фінансового пирога області більше за все вільних лишків та державної субвенції припало на медицину та освіту. Проте кому та скільки виділити, депутати довго не могли домовитися ні перед сесією, ні під час неї. Адже пропозицій з кожним роком все більше, а грошей все менше. З врахуванням внесених пропозицій видаткова частина обласного бюджету збільшується за рахунок вільного залишку коштів на початок року. 55,3 мільйона гривень. Залишку коштів освітньої субвенції з минулого року – 41,9 мільйона гривень. Залишку коштів медичної субвенції – 29,2 мільйона гривень. Коштів, що надійшли від екологічного податку – 6,4 мільйона гривень. Кошти від повернення пільгових кредитів, наданих громадянами на будівництво та придбання житла у минулих роках. Спеціальний фонд – 260,4 тисячі гривень. Тож найбільші суми капітальних видатків обговорювали найбільш гостро. Серед таких – проект зведення лікувально-діагностичного корпусу обласної дитячої лікарні та будова, що триває у спеціалізованій школі-інтернаті «Славутинка». Ми не можемо сьогодні, депутат один говорить 2 мільйона, другий 4, комісія 10, 11, бо вона точно знає, що це тільки буде. Я кажу ще раз, що по Славутинці є питання порушення самої процедури. В ході чергової сесії депутати знову розкритикували бюджетний процес в краї, однак після годинних баталій все ж проголосували за основний кошторис Хмельниччини. Власне, про бюджет ми говорили впродовж всього минулого тижня, а сьогодні я хочу зробити акцент більше на тих програмах, які ухвалили депутати Хмельницької області. Чи є в тому кошторисі обласному гроші на виконання цих програм? І яким чином і народні обранці, і обранці обласного рівня підходять до програм, до їх аналізу? І що пропонують, власне, для того, аби кожному з нас жилося краще, комфортніше та безпечніше в нашому краї? Отже, знайомтеся. До нас сьогодні завітали Сергій Іванович Мельник, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Лілія Степанівна Брухнова, член фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Самопоміч» в Хмельницькій обласній раді та член постійної комісії обласної ради з питань бюджету та фінансів. Також у нас у студії Михайло Бойко, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в обласній раді. Він же член депутатської групи з питань учасників АТО, бойових дій, Революції Гідності, волонтерського руху та зв'язків з громадськістю. Також на громадських засадах займається, власне, є заступником голови постійної комісії обласної ради з питань децентралізації, регіонального розвитку та комунальної власності. Також у нас у студії Тетяна Іванівна Зеленко, яка є керівником депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка, членом депутатської групи «Підтримка підприємства та фермерів», член постійної комісії обласної ради з питань законності, протидії корупції, регламенту депутатської діяльності та місцевого самоврядування. Доброго здоров'я, шановні гості! Глядачам нагадую, що працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60, 61 90 60. Тож, якщо у вас є запитання до наших гостей або ж міркування із зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки. Сергій Іванович, власне, перше питання до вас, так як ви не такий частий гість зараз на Хмельниччині, проте впевнена постійно і на сесіях обласної ради тим паче, зрозуміло, в кожного свій робочий графік досить напружений. Проте, ви сьогодні були на другій частині сесії Хмельницької обласної ради, побачили, як приймаються програми, які програми приймаються. Як ви бачите, чи правильно, в правильному напрямку рухається обласна рада, ухвалюючи такі амбітні проекти? Ну, сьогодні основне питання було, це все-таки питання обласної дитячої лікарні. Це питання наболіле, тому що насправді, я думаю, що для багатьох не секрет, що в нас немає насправді обласної дитячої лікарні.
тому що три відділення міської виконують функції обласної, в зв'язку з тим, що будуть створені госпітальні округи, весь теренний рівень, тому це питання ще стає більш актуальним. Тому мені, наприклад, сьогодні, я вважаю, що це дуже правильно, і те, що сьогодні, бо це питання винесено на такий широкий розгляд. Ми десь в 2006 році була створена комісія, в нас були в той час свої напрацювання, але, на жаль, якби тоді не дійшли, нам завжди казали, що от вас лікуються в обласних закладах мешканці міста, яких зобов'язані лікувати, бо то третинний рівень, а частину функцій виконувала міська дитяча лікарня, і я скажу, це відділення саме такі складні відділення, дороговартісні, тому що треба розуміти, що пріоритет материнство і дитинство, і це дорогий процес, багатовартісний пріоритет. Питання материнства, я вважаю, область в деякій мірі вирішила. Є міський перинатальний центр, є обласний, саму важку екстрагенітальну патологію забрали, там обласні фахівці, тому на часі питання дитинства. І в цьому напрямку я вважаю, що для області пріоритет. Як можна депутатів залучити? Дуже просто. Є 6 мажоритарників. Навіть якщо взяти квоту соцеконома по 15 мільйонів, 6 на 15 – це 90 мільйонів. Тобто збирають цих депутатів, кажуть, от це для нас пріоритет. Ми віддаємо там чи в 2 роки, чи поетапно. Зрозуміло, що це питання не року. Ви знаєте, от Черкаси, там вони щось 10 років будували лікарню. Тому що в разі створення округів акцент третинного рівня, він ще стає більш пріоритетним. Власне, як ухвалювали це рішення, побачимо в наступному сюжеті. Та перед тим дзвінок глядачів. Будь ласка, говоріть. Доброго дня. Доброго здоров'я. Моя дитина навчається у медичному коледжі. Вона є дитиною батька, який брав контртерористичні операції. Чи має вона право на соціальну стипендію? Дякую. На сьогодні соціальні стипендії, це питання стоїть актуально, воно вирішується щодо отримання дітям, батьки яких брали участь в проведенні антитерористичної операції. Також нами сьогодні на засіданні Хмельницької обласної ради піднято питання щодо часткового співфінансування воїнів антитерористичної операції та їх дітей щодо їх навчання в вищих навчальних закладах. Це питання стоїть досить актуально, ми цим займаємося і тримаємо на контролі. В продовження теми, скажіть, будь ласка, шановні гості, як на вашу думку, чи були такі, власне, я знаю, що були в кулуарах, чимало говорилося довкола власне оцього амбітного проєкту будівництва дитячої лікарні, чи не логічніше було би підсилити ті відділення міської лікарні, подивитися, чи можлива, скажімо, надбудова над тим корпусом, який є нині, обласної лікарні, аби таким чином вирішити питання і не заходити в такий суттєвий довгобуд, адже з кожним роком грошей в обласному бюджеті ставатиме все менше і менше, адже маємо процес децентралізації. Кошти йдуть в об'єднані територіальні громади. І знову ж, чи вирішується на даний момент, на даний час питання лікування дітей в міських закладах охорони здоров'я за рахунок цільових субвенцій з тих об'єднаних територіальних громад? А чи це питання так і залишається десь в умі? Давайте я дам відповідь на це питання. Ну, на сьогодні на нашому ефірі питання надбудови або пошуку інших приміщень не актуальне і недоречне. Чому? Тому що прийняла Рада рішення про те, що є робоча група, яка складається із 3 постійних комісій. Це комісія охорони здоров'я, комісія бюджету фінансів і комісія будівництва займаються цим питанням, вивченням. Саме того, яка має бути лікарня, які там мають бути відділення. І акцент, як сказав Сергій Іванович, буде зроблений на тому, щоб Хмельницька обласна дитяча лікарня майбутнього, про яку ми з вами говоримо, надавала іменно третинного рівня спеціалізовану допомогу. Але ми ще давайте не будемо забувати про те, що у нас є таке поняття, як неонтологічна смертність і неонтологічна допомога, яку ми також повинні з вами враховувати. Тому
Це питання вивчиться, і ми вам доповімо про це. Дякую за коментар. 619060. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Ми вас чуємо, говоріть. Алло, я хочу задати таке питання. Я живу в районі Дубова. Ви знаєте, який це великий. І у нас багато діабетиків. І сьогодні ви писали таблетки нам на район Дубово. Я не знаю, що це виділяє. Це лаврач спрати поліклініки виділяє те, що 200 гроші на все Дубово. Шановний глядачу, я хочу зауважити, що питання лікування і виділення коштів на лік буде обговорюватись в одному з наступних сюжетів, зокрема, в одній з наступних тем. Ми говоритимемо про програму реімбурсації, зокрема, і не лише, а зараз, якщо... Я дам вам відповідь. На сьогодні відбулося засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів, на якій розподілено 16 мільйонів медичної субвенції якраз щодо фінансування на ліки тим особам, які хворіють на бронхіальну астму, цукровий діабет другого типу і серцево-судинну патологію. Тому кошти вже надійшли і розподіл їх пройшов. Просимо звертатися в центри первинної медико-санітарної допомоги і вам там дадуть належну відповідь і будуть виписані медикаменти. Дякую за відповідь. А зараз прошу режисера показати сюжет, як ухвалювалось рішення щодо Хмельницької обласної дитячої лікарні. Лікарня майбутнього – семиповерхова будівля, яка так і не з'явилася. Натомість обласний дитячий медзаклад вже не один десяток років тулиться у несучасному, непросторому приміщенні, а обласна поліклініка і поготів – у колишній пральні, де щодня лікарі приймають маленьких пацієнтів у тисняві. В кожному кабінеті 2-3 спеціаліста, а якщо ще врахувати, що ще двоє батьків і ще є бабусі, дідусі, можете представити, в яких умовах ми працюємо. Не кращі умови і у стаціонарі. Замість 6 квадратних метрів на одного пацієнта – вдвічі менше. Лінолеум у 3 шари, ліжка з панцирними сітками. Заклад щорічно надає медпослуги для майже 50 тисяч дітей. Проте тут і досі нема всіх необхідних відділень. Спеціалізовані дитячі ліжка функціонують, крім міської дитячої лікарні, також на базі обласних закладів обласної і психіатричної лікарні номер 1, обласних диспансерів – це онкологічного, шкірно-венерологічного та міської інфекційної лікарні. Тож, за таких обставин Хмельницька обласна дитяча лікарня – єдина в Україні, що не має статус багатопрофільної. Вже на початку цього року на сайті облради зареєстрували електронне звернення про необхідність зведення нового корпусу. Це єдина петиція, яку за короткий проміжок часу підтримала 1000 подолян. А депутати визначили майбутній об'єкт як пріоритетний на 2017-2019 роки. Розроблено проєкт поширеної документації, від того вартості на 2017 року складає 260 мільйонів гривень. Немає хорошого оформлення, передбачено будівництво поліклініки з усім комплексом діагностичного обладнання. Це не рахована вартість медичного обладнання самого корпусу. Тож, якщо врахувати абсолютно все, новий об'єкт потягне аж на 400 мільйонів гривень. Знайти гроші лише за рахунок обласного бюджету буде проблематично. Тому з'явилася ідея спочатку подбати про появу найнеобхіднішого – неонатального відділення та поліклініки. Зокрема, і за рахунок участі у проєкті регіонального розвитку, тобто за кошти Євросоюзу. Область може до 1 травня подати цей проект і включити його в регіональний розвиток, я думаю, це один з варіантів, яким можна було би стартувати в цій програмі. Розробити проект у стислі строки – завдання облдержадміністрації, очільник якої на засіданні сесії, де слухалося це питання, так і не з'явився. Впораються посадовці з задачею або проект знову буксуватиме. Побачимо вже у найближчі 2 місяці. Сергій Івановичу, як ви бачите, чи знайдуть можливість депутати народні допомогти відшукати кошти на цей амбітний проект?
Якщо говорити саме про співпрацю з Мінрегіонбудом? Ну, по-перше, ви чули, який вільний залишок. Він надалі в обласному бюджеті десь в рамках 150 мільйонів вільний залишок практично буде кожен рік. Далі, наступне, це Державний фонд регіонального розвитку. Він також десь біля 150 мільйонів. Далі, є в цьому році вперше пішли європейські кошти. Якщо ця програма буде в рамках стратегії розвитку області, можна подавати за кошти Євросоюзу. Тому я думаю, що сьогодні, як тільки область визначить от структурно, і мені подобається те, що депутати предметно, зрозуміло сказали це в три, дорожня карта в три етапи, я думаю, що це можна зробити, залучити таким чином і кошти державного бюджету, кошти, далі є ще в нас фонд соціально-економічного розвитку, депутатські кошти, і це можна робити. Дякую за відповідь. Пане Михайле, серед тих ідей, серед тих програм, які найбільше підтримували ви, що ухвалили депутати Хмельницької міської ради на нинішній сесії? Ну, власне, наша пропозиція від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» стосувалася того, що не можна обмежуватися у вирішенні такого питання лише суто переглядом проєктно-кошторисної документації, як це звучало на постійних комісіях і в кулуарах, і на сесії, зокрема. Тому наша пропозиція стосувалася того, що до цього проєкту підходити треба ґрунтовно, а саме шляхом підготовки якісного, сучасного інвестиційного проєкту, який можна буде представити і в Мінрегіонбуд, який можна буде представити і в іншій структурі, в тому числі і міжнародні фінансові інституції, тим більше, що на тому тижні ми знаємо вже, що запрацювала в нас агенція сталого розвитку, яка також відкриває, як Сергій Іванович сказав, дорогу до європейських коштів. Тобто тут не потрібно обмежуватися лише власним ресурсом обласної ради. Тут потрібно дивитися ширше, а якісний інвестиційний проєкт саме і відкриє цю можливість. Тобто це кошти і державного бюджету, і кошти депутатів на соціально-економічний розвиток, це кошти, можливо, і європейських структур, і не лише європейських, які спрямовуються саме на вирішення таких актуальних соціальних проблем. Серед програм, які ухвалили депутати Хмельницької обласної ради, і програма щодо енергозбереження, аналогічна програма була в попередні роки. Чи аналізували, які помилки були допущені раніше, і що врахували в новій програмі? Безумовно. Значить, ми аналізували дану програму з енергоефективності. Ми прийшли до висновку, що на сьогодні у нас немає закладу, який би провів енергетичний аудит. Якщо говорити про комунальні заклади Хмельницької обласної ради, то практично у всіх є проблеми з енергоносіями. Так, за останні роки ми скоротили витрати десь приблизно на 30%, але цього все одно мало. І ми повинні мати системний підхід, а не одному закладу потрібно поміняти вікна, другому двері або утеплити. Тим більше, що є різні види утеплення. Потрібний системний підхід. І ми говоримо про те, щоб наступна програма, яка буде прийматися, врахувала це і було виважено, зроблено питання енергетичного аудиту по всій області. Більше того, я можу доповнити, в цьому році в державному бюджету, знову ж таки, вперше закладено 600 мільйонів фонд енергоефективності, який також можна подавати проекти і використовувати, заощаджувати енергоносії. Ну, я хотів би додати, що фактично дана програма, вона приймалася і під реалізацію коштів у фонду енергоефективності. І, як відомо, в минулому році практично там кошти, якщо я не помиляюся, не виділялися. Так? Тому ну, виділялися, але в липні місяці різко закінчилися і більше таке. Тому, в принципі, проблема енергоефективності, вона бажає вирішуватись краще і не обмежуватися, знову ж таки, лише коштами фонду енергоефективності. Звісно, що коштів обласного бюджету, знову ж таки, мало. Я являюся прихильником того, що шукати і інші джерела, в тому числі і ті, які ми щойно згадали вже, через підготовку якісних інвестиційних проєктів і через ту саму агенцію сталого розвитку. Тобто тут є над чим працювати. Тетяна Іванівна. Ну, звичайно, ми так само ж підтримуємо. Розумію, що ми не будемо економити, ми не будемо утеплюватись. Ми не будемо прогнозувати те, що нам потрібно зробити для енергозбереження, тому ніколи не почнемо розвиватися. Ми дуже багато витрачаємо зайвого, і через те, звичайно, ці програми потрібно вносити зміни, потрібно постійно переглядати їх і працювати. Власне, народні депутати не так давно ухвалили закон про
приватно-державне партнерство, яке, власне, відкриває можливість муніципалітетам, зокрема і області, працювати в цьому напрямку? Можна буде використовувати, але партнерство там передбачає кошти інвестицій. Там партнерство відкриває шлях залучення коштів, коли ви переходите на якусь технологію чи, наприклад, зовнішнє освітлення, і ви маєте право протягом 3 років економію коштів від, наприклад, які мали платити за світло, погашати кредит цьому інвестору чи виробнику. Але там має бути виробник. Тобто, умовно, виробник ламп нових, він їх ставить, свій борг, потім від економії коштів, які отримує місто там чи обласний бюджет, ці кошти повертають. Хмельниччина має чимало підприємств, які виробляють ті самі твердопаливні котли, виробляють інше енергоощадне обладнання. В принципі, це той шлях, який міг би використовуватися не лише обласним бюджетом, а й місцевими бюджетами. А якщо поглянути загалом на наші програми обласні, програми регіональні, в чому їхня найбільша проблема, на вашу думку? Ну, на сьогоднішній день в нашій Хмельницькій обласній раді є 54 програми. І тільки 32 з них фінансуються. Звичайно, що велика кількість програм не фінансується. І я вважаю, що нам потрібно зробити такий аудит цих програм, які не фінансуються. І зважаючи на важку економічну ситуацію нашої країни, вони, напевно, ближчим часом і не будуть фінансуватися. Через те потрібно зібрати фахівців, які би сказали, визначили пріоритети, а це ми знаємо, що це і медицина, і освіта, і, напевно, ще якісь напрямки є, і визначити найважливіші програми, на які би ми могли виділяти на обласній раді, в тому числі і кошти. Ну, стосовно програм, можна сказати те, що їх підготовка і затвердження на обласній раді має таку особливість, в принципі, як і на всіх рівнях місцевих, як і на районних, на обласних. Те, що бюджетне законодавство на сьогоднішній день і бюджетний процес, він передбачає фактично використання бюджетних коштів через програми. Тому подекуди вони приймаються, ці програми, якби наперед, а вдруг з'являться там кошти і от програма... Просто програми передбачають різні джерела фінансування. Це не обов'язково тільки бюджет, тому вони мусять бути. Тому стосовно тих програм, які передбачають різні форми чи різні джерела фінансування, тут звісно, що такі програми потрібно підтримувати і розвивати. А от такі, наприклад, як ми розглядали питання про звіт про виконання програми по використанню земельних ресурсів, так, де практично використано, ну, вона не реалізована, та програма. Так? Але депутати проголосували, програма, ухвалили, грошей немає. Ви знаєте, насправді ми вже багато дуже зробили в плані обласних програм. Адже коли ми заступили в свою каденцію, було близько 70 програм. На сьогодні ми вже зменшили, як сказала Тетяна Іванівна, до 54. Але реально фінансуються 32 програми. І на них виділено 200 мільйонів гривень. Це немало. Правильно, якщо брати охорону здоров'я, то на сьогодні лишилося фінансування тільки однієї програми щодо дороговартісного медичного обладнання та медикаментів, так як інші регіональні програми були розроблені під державні. Державні закінчилися, тому регіональні поки що не розробляються. Але ми рухаємося, все одно скорочуємо, робимо аудит до того, щоб були ті програми, які реально працюють і можуть фінансуватися. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Доброго здоров'я. Я до Сергія Батьківича. Івановича. Я хотів би спитати, ви є народним депутатом. Як ви відноситеся до засідання цього курника цього Верховної Ради, я маю в виду. Якщо мене півень закричить, то чи курить сидять таке? А вас там, я не пойму, я не бачу такого. Всі люди сміються. Боже мій, сміються. Зайдіть до Верховної Ради, зайдіть, покиньте кулари, покиньте, пожалуйста. Ну що, я єдине можу вибачитись за поведінку своїх колег. На жаль, люди різні, вони їх хтось туди обрав. Я намагаюся відвідувати і комітети, і засідання. Ну, є, скажімо, і робочі моменти. Є частина депутатів пар'є, є частина на комітетах. Буває так, пленарний тиждень, що і засідання виходимо там на півгодини. Преса постійно в кулуарах. Ну, але згоден, що дисципліна і робота
Зараз напрацьовані певні зміни щодо роботи, і ми сподіваємося, що ці будуть внесені зміни до регламенту. Я думаю, що більше питань буде на обговорення, а потім будуть визначені, наприклад, два дні, коли йде процес прийняття рішення. Дякую за відповідь. В продовження теми ще одним питанням, яке на слуху вже не один рік, і до вирішення якого вкотре підійшли депутати обласного рівня, є доля нашого аеропорту. Шановні гості, як ви вважаєте, що можна найближчим часом зробити, щоб справді отой наш аеропорт став, можливо, куркою, яка несе золоті яйця для Хмельниччини? Ну, дивіться, давайте говорити так. Ми говоримо з вами про аеропорт, але в той же час повинні розуміти, що це є комунальний заклад Хмельницької обласної ради, госпрозрахунковий, який повинен приносити прибутки. На сьогодні програма, яку ми маємо, обласна, говорить тільки про те, щоб ми закривали їхні борги і по зарплаті, по інших податках, розумієте? Тобто програми розвитку як такої немає. Ми повинні дивитися на це реально, розумієте? І це питання потрібно ставити зовсім інакше. Про ліквідацію даного комунального закладу і думати надалі, що робити з тим майном, яке є в того закладу. Шановні гості. Ні, я не погоджуюсь. Я вважаю, що ми живемо в 21 столітті, коли весь світ літає на літаках, коли наші сусіди Вінниця, Тернопіль, Чернівці літають на літаках, ми не можемо відмовитись від аеропорту. Мені здається, найперше, нам потрібно знайти людину, менеджера, який би взявся за складання того проєкту, інвестиційного проєкту, який би міг залучити, переконати інвесторів зайти сюди в Хмельницький і зробити нормальний аеропорт. Я думаю, що для цього є всі можливості, і інтелектуальні, і фінансові можна знайти, було б тільки бажання. Я проти того, щоб ліквідувати це обласне. Пане Михайло. Питання дійсно складне і подекуди розчаровуюся, чи воно дійсно може бути вирішене, але все-таки я думаю, що ті напрацювання, які були в депутатів вже до сьогоднішнього дня, зокрема і активність депутата колеги Харкавого тут проявляється, і там є раціональне зерно. Раціональне зерно, я вважаю, в тому, що потрібно вирішити питання, що з ним робити. Насамперед, вже були до сьогоднішньої сесії, наскільки мені відомо, напрацювання стосовно вирішення питання про передачу даного об'єкта в концесію. Інше питання, чи належний концесіонер знайдений чи не знайдений, але, на мою думку, це один із реальних шляхів того, що шляхом передачі його в концесію це питання можна зрушити з місця. Окрім того, є надзвичайно раціональні пропозиції стосовно розміщення там митного поста і інше. Тобто тут напрацювання вже є, але як на сьогоднішній день вирішили ми про те, що збереться ще раз остаточна, я думаю, робоча група і приймуть остаточне рішення, оскільки в цій програмі, яку ми на сьогоднішній день не прийняли, так ми окрім того, що погашати борги, ми там заклали чи мали намір і закласти окремо суму на підготовку вже безпосередньо процесу по передачі даного об'єкта в концесію. Тому я думаю, що це питання в кінці кінців зрушиться, не буде обмежено лише тим, що гасимо борги. Сергій Іванович, ви знаєте, я трошки так скоригую запитанням таким, продовження. Власне, обласна рада, як на мене, це моя суб'єктивна думка, з нашим аеропортом поводиться вже багато років за принципом «і сам не дам, і комусь не дам». Сам не гам, і комусь не дам. Ну, десь частково. Я скажу, був період, коли я був міським головою, ми готові були забрати, коли до нас зайшов один перевізник, і тоді, якби така була можливість, на жаль, тоді цього не сталося. Я вважаю, що зараз все-таки з'являється шанс. По-перше, зараз Україна, ми, ну, я думаю, десь півроку, рік відкрите небо. Буде це питання вирішено. Наступне питання – це безвіз. Тобто, що дає, ви бачите, вже сьогодні лоукост один зайшов, серйозний. Це, ну, всі знають, що полетіти з Києва – це 500 євро, а полетіти з Варшави – це 50 євро. Тобто, мені здається, що от в цьому якраз позиція обласної ради десь зараз все-таки або з містом 50 на 50, і все-таки, я думаю, ліквідувати саме легше. От, я думаю, що шанс зараз, от він з'являється, і можливо дійсно десь розглянути питання концесії
зайде перевізник один, другий в Україну, і тоді, можливо, на внутрішні рейси... Роздана земля. Роздана земля, питання не закрите. Довкола аеропорта, так? Яке мало бути земля, яка мала бути... Ну, наскільки я зрозумів, там є три державних акти. Тому і кредиторська заборгованість, не зрозуміла, 110 тисяч, за що? За те, що роздали землю, чи за що? Ну, тобто, треба просто провести інвентаризацію тих державних актів. Є державні акти, тому і відмінити те, що було там зроблено, і все. Тому що, насправді, дійсно, там основне питання, яке кожен... Це полоса. Це її треба продовжити, її треба засвітити, щоб після 16.00 могли дати ліцензію і прийняти літак. Я не настільки поділяю оптимізм своїх колег, хоча я погоджуся і визнаю те, що я не була права, якщо у нас через пару років почнуть літати літаки. Але на сьогодні ми з вами з 2015 року є обранцями, і поки що ми тільки гасимо борги. А жодного рішення не прийняли, враховуючи те, що вже не один керівник департаменту економіки та підприємства. Питання, мабуть, зараз номер один – це зменшити хоча б ці борги, те, що колеги сказали. Да, щоб хоча б якусь частину, або термінал, або якась оренда, або якісь інші. Ну, це питання... госрозрахункове комунальне підприємство. Ну, вони повинні хоч щось заробити. Воно реально не є госпрозрахунковим, Сергій Іванович. Вони стали як лікарня, як обласна лікарня. Майже знаєте, 5 мільйонів гривень. Я собі не уявляю, якби якийсь заклад охорони здоров'я, освіти, 5 мільйонів гривень ми просто давали в нікуди, який би не працював. Ну, давайте, що це підприємство лише за назвою госпрозрахункове, тому що за останніх 5 років, чи 3 роки, 5 будемо казати, так, воно практично нічого не виробляло. І госпрозрахунок... Окрім боргів, так? Окрім боргів, так. Да. Тому ми приймали лише дійсно програми, які стосувалися погашення заборгованості як по зарплаті, так і платежів до бюджету і інше. Тому я кажу, що багато часу дійсно, як сказала пані Ліля, ми втратили на те, що цілий рік тільки розмови, і от на останньому засіданні президії, як з'ясувалося, обласна адміністрація констатувала те, що не передали їм повноважень. Ми не знаємо, що робити, але то насправді не так. Тому сподіваємося, що це питання зрушиться з місця, дав би Бог, якби ми тільки менше утворювали груп і робочих, і позаробочих. Що ж, хочеться сподіватися, що справді ті програми, які ухвалюють депутати і Верховної Ради, і приймаються на рівні Кабінету міністрів, те законодавство, яке приймають депутати, в кінцевому результаті, і програми, які на виконання того всього приймаються в області, працюватимуть на добробут кожного з нас. На сьогодні наша тема вичерпана. Дякую всім за увагу. Думайте, аналізуйте. Робіть правильні висновки. Побачимось.